Програма виходить за підтримки юридичної компанії «Фенікс ДНС». Як завжди, у цій порі я вам розказую про надзвичайні події, які трапилися на території міста та краю за останню добу. Мене звати Катерина Ярова. Вітаю вас. Пішоходи та водії під прицілом ДАІ. Щоправда, порушники цих категорій увесь тиждень обійдуться попередженнями. В рамках тижня безпеки дорожнього руху сьогодні журналісти разом із вартовими доріг виїхали на профілактичне патрулювання на один із найпроблемніших пішохідних переходів в обласному центрі. Що з того вийшло? Дивіться далі. Перехрестя вулиць Князя Острозького та Соборна і працівники ДАІ, і самі мешканці Рівного звуть проблемним. На пішохідному переході немає світлофора, тому нарікають місцеві, щоб перейти дорогу саме в цьому місці, доводиться вистояти декілька хвилин. Водії, зі слів пішоходів рівнян, більше ігнорують їх, аніж пропускають. Оце такий пішохід, що невозможно пройти тут. Якщо діти йдуть до школи, чи навіть і пенсіонери йдуть, чи що, не можна перейти. Якщо переходиш, тільки стає перша машина, то поза неї і киває. Іди, іди. Щодо приїзду вартових доріг, ми самі перевірили, чи зупиняються водії перед пішоходами. За 10 хвилин зйомок результати розділилися навпіл. А вже за присутності патрульних, чи не кожне авто пригальмовує перед пішохідним переходом. Сьогодні, нагадує правила дорожнього руху водіям, начальник міського відділу ДАІ. Надали перевагу в руці пішоходу з дитинкою на пішохідному переході. ДАІ міста вам дякує за те, що ви вчений вихований водій і вмієте вести себе і виконуєте вимоги правил дорожнього руху. Чемний водій Юрій за 5 років керування транспортним засобом зрозумів, однією профілактикою з боку ДАІ на дорозі не обійдешся. Ну що треба, щоб водії були слухняні, взаємовічні. Якщо не буде цього, то профілактика не допоможе. Вже за 5 хвилин на цьому ж переході працівники ДАІ зупиняють іншого водія, щоправда, порушника. Чоловік проігнорував правила обгону. Ви порушили правила, ми вас попереджуємо, що порушити правила не потрібно. І подальшому це робити не треба. Це наражає на небезпеку і пішоходів, і водіїв. Цього разу водій відбувся попередженням. В іншому випадку йому б довелося сплатити штраф від 425 до 510 гривень. Керівник міського відділу ДАІ каже, ось такі елементарні порушення можуть стати причиною виникнення ДТП. Лише за 10 місяців цього року у місті на пішохідних переходах загинуло троє людей. Ще восьмеро отримали травми. Нерідко винуватцями стають і самі пішоходи. Основна причина – це порушення правил проїзду пішохідного переходу водіями, обгін на пішохідних переходах, а також в темний час доби раптовий вихід пішоходів на проїзну частину. Вартові доріг нагадують і про санкції для пішоходів-порушників. За те, що перейшли дорогу у невстановленому місці, можете заплатити 51 гривню штрафу. І сьогодні у Рівному не розминувся мікроавтобус та маршрутка. ДТП трапилося на перехресті вулиць Соборна та Старицького. Водій автомобіля «Мерседес» зіштовхнувся із 34-ю рівненською маршруткою. Водій автомобіля «Мерседес» виїжджав з вулиці Старицького на вулицю Соборну, виконуючи поворот ліворуч. Не надав переваги в русі автомобілю маршрутному транспортному засобу, який рухався прямо по вулиці Соборна зі сторони центру напрямку Луцького кільця. От, допустив з ним зіткнення. Як пояснив водій маршрутки, він хотів уникнути зіткнення та повернув вліво. Втім, водій «Мерседесу» його зацепив. У той час у салоні громадського транспорту перебували пасажири. На щастя, в результаті зіткнення ніхто не постраждав. У Рівному п'яний грабіжник відправив вагітну офіціантку на лікарняне ліжко. Так закінчилися розваги студентів-першокурсників в одному із місцевих барів. Як розповіли у Рівненському відділку міліції, у той день двоє місцевих студентів відпочивали у барі. Без спиртного не обійшлося. Та коли прийшов час розраховуватися, хлопці зрозуміли, що не вистачає коштів. 20-річний Артур, будучи в стані алкогольного сп'яніння, разом зі своїм знайомим перебували в цьому закладі. Між ними зав'язалася суперечка за те, що один розрахувався, а інший не дав грошей.
цей 20-річний Артур вихопив свого товариша мобільний телефон, надавав йому стусанів. Під час цього до них підійшла офіціантка даного закладу, щоб заспокоїти хлопців. Під гарячу руку розлученого Артура потрапила вагітна офіціантка. Хлопець вдарив її у живіт. Уже після скоєного дівчина викликала міліцію. Раніше судимий двічі, він вже за крадіжки по Рівненському районі, наразі він на волі. А от жінці пощастило менше. Її госпіталізували у відділення консервативної гінекології міської лікарні. Медики поставили невтішний діагноз – загроза викидня. Хлопець своєї вини з приводу тілесних ушкоджень вагітній жінці не визнає. Однак не заперечує свою причетність до грабежу. Вирішується питання про порушення кримінальної справи. Рівному необачність господарів ледь не спричинила пожежу у житловому будинку. На щастя, пильність перехожих врятувала і квартиру, і собаку, яка знаходилася усередині. Вчора по обіді випадкові перехожі помітили, як із вікон двохповерхового будинку по вулиці Степана Бандери вирує густий дим. Небайдужі мешканці Рівного миттю підняли сусідів та спробували достукатися до господаря. Коли той не відповів, повідомили про події рятувальників. За 3 хвилини за вказаною адресою прибув черговий підрозділ вогнеборців. Працівники МНС не стали ламати двері, щоб їх не псувати, а за допомогою спецобладнання відкрили вікно. У задимленій кухні вони виявили осередок займання, яким виявилося підгоріла їжа на плиті, яку забув вимкнути господар. У вщент задимленому помешканні вогнеборці помітили налякану собаку, яка ледь не задихнулася від диму. Знявши підгорілу їжу із плити, рятувальники повичиняли вікна для провітрювання приміщення. Та, дочекавшись господарку квартири, провели з нею інструктивну бесіду щодо недопущення подібних випадків. Допоможіть розшукати безвісти зниклого. Гощанський райвідділ міліції розшукує Прокопчука Андрія Петровича. Чоловік народився 1962 року, уродженець та житель села Томахів Гощанського району. Прокопчук Андрій 16 жовтня цього року вийшов із дому, повідомивши, що їде у село Радів Млинівського району до родичів. Але до місця призначення чоловік так і не прибув. До цього часу його місце знаходження невідоме. Прикмети Андрія – зріст 175-177 сантиметрів, середньої статури, волосся чорного кольору, коротке, брові густі, дугоподібні, очі світлі, ніс середній, зламаний посередині та загнутий в ліву сторону. На тім'ї голови є рубець розміром близько 3 сантиметрів. Був одягнений у джинсову куртку та штани з синього кольору, туфлі чорного кольору із шкірозамінника, кофта тепла коричневого кольору. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце перебування Прокопчука Андрія Петровича, просимо повідомити за номерами телефонів 098 70 86 275 або за номером телефону 102. На території Рівненщини зареєстровано 121 повідомлення про пригоди та злочини, 64 із яких знайшлися в підтвердженні та вже розкриті працівниками міліції. Зокрема, скоєно 34 крадіжки, 1 грабіж, 10 злочинів пов'язані із незаконним обігом наркотиків, які вже розкриті працівниками міліції. 3 рази правоохоронці вилучали незаконну зброю. На території області зареєстровано 2 дорожньо-транспортні пригоди, в яких 2 осіб травмовано. Незаконних заволодінь транспортними засобами скоєно не було. Всього водії порушували правила дорожнього руху 106 разів, а 14 із них керували авто у стані алкогольного сп'яніння. Рятувальні підрозділи МНС області фіксували 3 нещасні випадки, 1 пожежу. Один раз МНСники надавали допомогу населенню. На станцію швидкої медичної допомоги надійшов 201 виклик, госпіталізовано 32 людини. Надано допомогу 22 травмованим. Зафіксовано 1 летальний випадок. І це останнє повідомлення на сьогодні у мене. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі у програмі «Надзвичайна ситуація».